Ми переселенці з Херсону, тому що наше життя з 24 лютого пішло шкереберть. В той день ми знаходилися в нічну зміну на заводі, на якому працювали разом з моїм чоловіком. Цей завод знаходиться в 10 кілометрах від Чорнобаївки. Перші ракетні удари ми чули, а потім вже й бачили, як летіли ракети, як палав аеродром. Я була на 5-му місяці вагітності, тому евакуюватися в той час просто не було куди і не було як. Через деякий час почалось наше виживання. Спочатку не було продуктів взагалі, місто було порожнє. Потім не було грошей. Коло банкоматів стояли величезні черги. По 500 людей, по 400 людей стояло. І нікого не цікавило, вагітна, невагітна. Потім зайшли в місто руські солдати. Руські солдати, які почали так звану фільтрацію. Виходити в місто було просто небезпечно. Ні чоловікам, ні жінкам, взагалі нікому. Сиділи вдома, хліба не було спочатку, магазини були зачинені. Ніхто не готувався до такого, ні в кого не було таких скажених запасів, щоб місяць жити і не виходити взагалі. Не було цукру, тягнули додому все, що могли. Ще в мене є дитинка 10 років. Діти сприйняли дуже, дуже погано, не саму звістку, а оці ці удари, ці ракети, які були в великій паніці. Прийшлось нам, дорослим, взяти себе в руки і не показувати дітям, що насправді відбувається щось погане. Спочатку це було, здавалося, все ненадовго. Спочатку ми думали на тиждень, потім на два, потім на три. Але коли все далі і далі, не було ніяких змін взагалі, тому що ставало все більше і більше російських воєнних, ставало все більше і більше їхніх людей, які керували. В місті почало бути зовсім відсутнє абсолютно будь-який устрій. Не було сформовано ні яких комунальних служб, ніякого законопорядку, нічого не було сформовано. Тому, коли народила дитинку, документи ми не змогли зробити, бо вже на той час вони видавали російські свідоцтва. Ми все-таки вирішили виїжджати на підконтрольну територію України. На жаль, із-за того, що ми прожили 3 місяці ще в окупації після народження, звісно, ніякі реєстраційні органи і ніякі органи соціальної допомоги не працюють в місті Херсоні. Тому ніяких коштів на дитину я не оформляла і не отримувала. Приїхавши в Одесу, нам допомогла Caritas організація. Ми отримали від них кошти, на які виняли житло і купили дитяче ліжко та дитячий візочок вживаний. Але це було необхідно, тому що дитину було треба якось. От. Тому ми просимо допомоги на теплі речі, бо йде зима, на ковдру, на обігрівач, саме необхідне на посуд. Тікаючи з собою, ми не могли взяти нічого з собою, ми все залишили вдома. Як я бачу, я дуже хочу, я найбільше чого я боюся, що ми не повернемось додому. Не повернемось дуже скоро. Я хочу, щоб ми нехай там залишаться лише тільки стіни, хай там не буде нічого, хай ті мародери забирають все, але там буде наш дім, там буде наше місто. Там